Wiersz u wykonaniu autora. Акація рожева, рубіні як лика, і кущіє, і дерева, і красива ти така. Вже скоро осінь, а я про те, що ще акація цвіте. Минає серпень вже у нас, і цвіте акація в цей час. Такий яскравий, гарний цвіт. Це диво чи цікавий світ? Вже листя жовкне й осеніє, а куш здалека так видніє, бо гілка цвітом ще рясна, немов вертається весна. І жовте листя, і грони цвіту, весна чи осінь йде по світу. В акації, мов дві весни, нам про таке не сняться й сни. Щоб відцвісти і знов зацвісти, таке в нас не бувало. До осені ведуть мости, як літо відспівало. Любить акація життя і не спішить у небуття. Спіляли стовбур, росте кущем. І на вітрах цвіте, і під дощем. І знову красива і молода, з лісу на стежку вигляда. Чи дощ паде, чи вітер віє, все світ яскравий рожевіє. Але не зможе жоден з нас цей приклад повторити. Плодами осені спішать усі свій стіл накрити. Весни неначе в нас в житті зовсім не існувало. А тепле літо тільки мить для всіх отут буяло. Бо ми до осені все мчали і ніби й жити не почали. Та незабаром вже зима, хоч клич не клич, прийде сама. В осінній вересень тепер аж страшно заходити, аби стежками в інший світ якось не заблудити. Жовтіють листочки, а гілки в цвіту. В час осені бачу таку красоту. Немов не вийшла із весни акація колюча. Як хочеш, то їй роз'ясни, що осінь неминуча.